Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основні теми випуску. У центральному районі невідомі пошкодили два павільйони на зупинках громадського транспорту. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» завтра зіграє перший матч Суперліги у 2020 році. Протягом 7 та 8 січня у центральному районі Миколаєва розбили скло на двох зупинках громадського транспорту – у мікрорайоні «Північний» на зупинці «Кінцева» та на зупинці «Інженерна», що на проспекті Центральному. Пенсіонерка Євгенія Залізняк живе у мікрорайоні «Північний». Від зупинки «Кінцева» щодня їздить тролейбусом. Розповідає, ввечері 7 січня, повертаючись додому, бачила, скло було цілим. Вчора я була тут, воно було ще. Це означає, сьогодні вночі зроблено. Тиждень, як поставили нам це скло. Такий затишок від вітру, від усього. Вони взяли, розбили. Я не знаю, хто це. Не сісти не можна, не постояти там в затишку, а раптом дощ піде. Воно захищало і від вітру, і від дощу. Взяли, поламали. Я думаю, що це хлопці, напевно, з 10 до 14 років. Тому що дорослі таку гидоту робити не будуть. Я так вважаю. Тетяна Коліна на свята гостила у дітей, будинок яких розташований біля зупинки громадського транспорту «Кінцева». Говорить, павільйон встановили перед Новим роком. Що скло розбили, побачила 8 січня. Порадували, що зробили зупинку красиву. І пройшло буквально кілька днів, і ось розбили. Дуже обурені. Всі, з ким я не говорю, всі дуже обурені. В ніч з 7 на 8 січня розбили скло на зупинці «Інженерній», що на проспекті Центральному. Ми звернулися в поліцію, приходив вже поліцейський, заяви прийняв і сказав нам, скаже через день, який це буде номер. Вони в реєстр вносять до судових розслідувань. І далі будемо чекати результати. У нас, на жаль, зараз почався бюджетний рік. Ми тільки вчора отримали лімітні довідки. Ну, бюджет затвердили в кінці грудня, тому старатимемося до кінця січня відремонтувати. Від представників адміністрації жодних заяв з приводу пошкодження зупинки громадського транспорту у центральному районі міста не надходило. Але під час моніторингу ЗМІ виявлено повідомлення про зазначений факт. І з приводу цього вказане повідомлення зареєстровано до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Наразі проводиться перевірка зазначеного факту. Ремонт двох зупинок кінцевої у мікрорайоні «Північний» та «Інженерної», що на проспекті Центральному, коштуватиме близько 20 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Штрафи у розмірі до 170 тисяч гривень і конфіскація. Такі міри покарання для власників авто з іноземною реєстрацією вступили в силу з початку року. Хто буде штрафувати та чи можна уникнути стягнень, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Андрій Образов працює водієм. Придбав цей мікроавтобус влітку 2019-го за кордоном. Процес переоформлення документів тривав 2 тижні. Туди-сюди приганяв сам, самостійно. Звідти приганяв автомобіль я самостійно. Розмитнив його в Луцьку. Придбав саме в Литві, за тими характеристиками, які шукав. Заплатив 4,5 тисячі євро. При розмитненні в мене пішла практично така ж сума. Загальна сума, яка вийшла, майже така сама, якби я придбав машину тут, в Україні. Але мене влаштовує те, що я не на євроблясі. Я їжджу на українській реєстрації та не хвилююсь за штрафи, адже автомобіль повністю належить мені. Аби перереєструвати авто, у водіїв було 14 місяців, говорять в митниці. Слід зазначити, що 29 грудня 2019 року набули чинності зміни до Митного кодексу, які все ж таки послабляють санкції за порушення митних правил, які були вчинені в період з 23 серпня 2019 року по 31 грудня 2019 року. Тобто законодавець надав ще одну можливість для оформлення. Було оформлено 1271 такий автомобіль. Загальна сума митних платежів, яка була сплачена відповідно суб'єктам, які оформлювали дані транспортні засоби, це близько 87 мільйонів гривень. В середньому це приблизно 68 тисяч гривень з одного автомобіля. Зокрема, на суму, яку автомобілісти сплачували державі при розмитненні, впливав вік авто та коефіцієнт двигуна. Чим старше авто, тим дорожче. Сплачувалось ввізне мито, акцизний податок, податок на додану вартість та
так званий добровільний внесок для того, щоб громадяни були звільнені від відповідальності за порушення режиму. Представник «Автоєвросили» у Миколаєві Олександр Дяченко говорить, пропонують від громадської організації правки до законопроєкту у Верховній Раді, аби зменшити акциз. Так, це 35% від вартості авто. Тобто 10 – в'їзне мито, 20 – ПДВ. Хоча не розумію, навіщо ПДВ на вживане авто. 3% – пенсійний і 2% – військовий збір. Ну і, відповідно, якісь гроші візьме брокер та сертифікація. А ще вперше стати на облік, то десь в межах 40%. Якщо порівняти з тим законом, який діє зараз, то від вартості автомобілю в 3 тисячі доларів розмитнення буде стільки ж. Також пропонують відтермінувати штрафні санкції, які почали діяти з 1 січня 2020 року. Зокрема, 34 тисячі гривень за керування автівкою на іноземній реєстрації людиною, яка офіційно цю машину не ввозила на митну територію України. Або використовує вказаний транспортний засіб з номерами інших держав в цілях підприємницької діяльності. Наприклад, використовує як автомобіль таксі для перевезення пасажирів. Найвищі штрафи за прострочення терміну в'їзду. Часті 6 статті 470 і статті 481 передбачають штраф у розмірі 170 тисяч гривень або конфіскацію вказаного транспортного засобу. Я думаю, що закон має бути один. Гадаю, закон має бути один для всіх. Якщо іноземець має право в'їжджати в Україну на рік на іноземній реєстрації, а українець, живучи в цій країні, всього на 5-10 днів в транзиті, мені здається, це вже й порушення прав людини. Адже в Конституції написано, що іноземець має такі ж права і обов'язки, що й ми тут. В поліції, кажуть, працюють в штатному режимі. Водіїв автівок на іноземній реєстрації мають право штрафувати лише за порушення правил дорожнього руху. У нас немає якогось розділення, буцімто звичайна, надзвичайна реєстрація автомобіля або на європейській реєстрації, або на будь-якій іншій. Тобто, якщо водій порушує правила дорожнього руху, автомобіль зупиняється, на водія накладається адмінстягнення. Штрафуватимуть співробітники митниці, але безпосередньо на пунктах перетину кордону. Ось так вийти на вулицю і зупиняти всіх вони, звичайно ж, не мають права. А якщо людина потрапляє в термінал митниці, то там же може й отримати штраф 170 тисяч гривень. Але, знову ж таки, це питання будуть приймати в Кабміні. І навіть якщо когось оштрафують, після прийняття нового закону вони мають скасувати ці штрафи. Орієнтовна дата розгляду законопроєктів – 14 січня. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра, 10 січня, муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграє свій перший матч Суперліги у 2020 році. Підопічним Віталія Чернія протистоятиме «Київбаскет». У турнірній таблиці «Корабели» перебувають на передостанній 8-й позиції. У 14 матчах миколаївці здобули 5 перемог. Столична команда має на гру менше, але у активі «Київбаскета» 8 перемог. Цього сезону команди зустрічалися тричі. У першому колі Суперліги 9 листопада на паркеті спорткомплексу «Надія» сильнішими були господарі 90-81. Тоді 5 гравців Миколаєва набрали не менше 10 очок кожен. 30 грудня і 4 січня команди боролися за вихід до півфіналу Кубка України. Жовто-чорні і «Корабели» обмінялися виїзними перемогами, але за різницею очок до наступної стадії пройшов клуб зі столиці. Останні матчі у чемпіонаті обидві команди програли. У разі перемоги у завтрашній грі і кияни, і миколаївці матимуть шанси наздогнати «Хімік» і «Запоріжжя» відповідно. Матч відбудеться у Палаці спорту «Венето». Початок 19:00. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.